Четверо поранених українських військових. Такий підсумок минулої доби на Сході. Бойовики майже 40 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Біля Голубівського на Луганщині російські окупанти з мінометів обстріляли цивільний мікроавтобус. Дивом обійшлося без постраждалих. Найактивніше ворог поводився біля Кримського і Новотошківського. Атакував з великокаліберних мінометів. А біля Водяного і Лебединського бойовики випустили щонайменше 85 мін та снарядів. Аби не допустити противника вглиб українських територій, підрозділи об'єднаних сил вели вогонь у відповідь.